Білі розкішні сукні, мережевні сорочки з ніжно-блакитною вишивкою. Дух перехоплює, які вони красиві. Ошатно одягнені хлопчики і дівчатка – цьогорічні випускники 4 А-класу загальноосвітньої школи номер 11. Сьогодні у них, як і у інших четвертокласників, особливий день – перше причастя. Трепет на душі, хвилювання не лише у дітей, схожих на янголят, а й у їхніх батьків, адже приступають до таїнства святого причастя. Цьому передувала ціла наука у школі, уроки християнської етики, настанови класного керівника Іванни Кузьменко, яка, звичайно, супроводжувала школяриків цього святкового дня. Діти готувалися до першої сповіді як до першого у житті іспиту. Так і повинно бути, адже мають відчувати відповідальність за вчинене. Духовні отці благословлять їх у добрий путь із християнськими цінностями. Перше причастя мобілізує духовний ресурс самої дитини, а ще це прекрасний привід об'єднати усю родину. В ідеалі навчають священники, щоб батьки цього дня також приступили до сповіді, прийняли причастя. Адже найрідніші люди – кращий приклад для дітвори. І ось нарешті найочікуваніша мить. Вони приймають тіло і кров Ісуса Христа у таїнстві святого причастя. Щирі вітання із особливим днем, поповненням у християнській родині виголошує декан Калузької української греко-католицької церкви Михаїл Бігун. А діти повторюють за духовним отцем. Дякую Господу Богу! Матінці Божій! Матінці Божій! Причисті діви Марії! Отримують пам'ятки, свідоцтва про перше причастя, а ще на згадку спільне фото з священниками на церковному подвір'ї. Та й на цьому їхнє свято не завершується. Попереду – випускний, прощання із початковою «Альма-Матер». Незабаром вони, наче кораблики, вирушать від пристані школи у далеке плавання, де багато вчителів – інший клас. Проте на усе життя запам'ятають літери, слова, що їх навчила перша вчителька – Іванна Іванівна. Випускний бал, безперечно, незабутній. Цікаво підготована програма. У сучасній інтерпретації відтворено бачення освітянського процесу. Далі – акценти у жартівливій формі, пісенні, танцювальні композиції, вірші. Не забули й про батьків. Їм вручили медалі із номінаціями «Феї мудрості і краси» та «Королеві витримки і терпіння». Були й привітання для найголовніших дійових осіб свята – педагогічного колективу школи на чолі з директором. І, звичайно, від юних друзів-першокласників. І на сам кінець щирі слова подяки першій вчительці Іванні Кузьменко за науку, розуміння, терпіння. А вона, в свою чергу, дякує їм. Хочу подякувати всім, в першу чергу своїм дітям, бо за 4 роки вони стали мені як рідні. Ми з ними переживали і радості, і печалі, і ділилися всім самим необхідним в житті. І я сподіваюся, що мені не буде за них соромно, і я виростила гідну зміну. Сльози смутку і радості щем у душі, акорди прощального вальсу закружляли у таночку з батьками, а дорога вже кличе у незвідані далі, до нових стартів, що влаштовує життя.